системи будується вся теорія проєктування інформаційних систем. Як не дивно. Ну, от навколо цього матеріалу, який я даю, тобто це класика. Класика. От у нас, правда, є ще такі теми класичні, але композиція у нас не класична. От. А тут класика і навколо цієї теми будуються всі інші. Всі вони добудовуються в різні сторони. От. Бачите, у нас управління вимогами, воно нестандартне, тому що є у нас викладачі, які дійсно дають ці речі класичні і в досить великому об'ємі, а ми тільки доповнюємо. Тільки доповнюємо. Ну от ми взяли і розглянули безнадійні проєкти. Да? Цікава тема, і вона взята із життя. От. І варто її розглядати як доповнення до основного матеріалу. А доповнення у нас у Майі Олегівни. Вірніше, основний матеріал у нас там, у Майі Олегівни. Вона дає систематично, класично таке ядро цієї інформації по проєктуванню там багато, по організації робіт, по agile. Ну, от, по різних методах організації. І, ну, правда, от УМЛ, виходить, ніхто не дає. От, і тим більше, що Майя Олегівна одночасно зі мною читає, правильно, да? От, і тут виходить, ну, все одно, що ми щось маємо доповнювати, суттєве причому. Проєктування, ну, важлива частина – це ну, от УМЛ, ну, це основа основ, правильно? З нього все починається. Значить, ми мусимо давати, без цього це не проєктування. Потім у нас архітектура підприємства і архімат. Ну, архімат, ну, куди без нього? Це ж мова, на якій ми говоримо. Значить, ми мусимо це давати. Ну, от. Ну, і крім того, такий екскурс в менеджмент. Так, я це дав на самостійну проробку, там принципово нічого складного нема, але для чого потрібні інформаційні системи? Ну, для чого? Ну, для менеджменту, для управління підприємством. А які потреби підприємства в управлінні? Які ми, от, управлінці хотіли би бачити інформаційні системи, чим займаються управлінці, в чому полягає менеджмент. І от ми намагались там дві лекції всього якось відповісти на це питання. Там така піраміда побудована, якби операційна стратегія, потім МРП, і нижній рівень – це GitLean. От така от піраміда. Можна сказати, менеджменту, да? Піраміда менеджменту. Що робиться на верхньому рівні, стратегічному, на середньому і на нижньому, на робочому місці. От, побудували. Значить, це не включається в ПІС зазвичай. Це не класична тема. А от ми включили, вона у нас дуже важливу роль грає. Хоча ми обійшли її, зараз я не прочитав. Але в самостійній частині вона є. Значить, у нас не класична структура дисципліни, тому що у нас є центральний елемент, не наш. Це те, що дає от Майя Олегівна. Вона дає дуже суттєвий матеріал, такий ну, якби класичний, центральний. Да? А ми доповнюємо її. У нас такі ролі завжди були, тому що раніше вона читала до мене, а я вже завершував цей процес. Це був четвертий курс, останній семестр, і я вже добивав, і ми займалися фактично вже дипломним проєктуванням в лабораторному курсі. Ну, зараз не так. Ну, от, а ця тема, канонічне типове проєктування, вона класична, вона поєднує всіх. Ну, правда, от
От так вона не розглянута у Майя Легіоні, ми це без неї розглядаємо. Тобто, знов-таки, ми її доповнюємо. Ну, у неї і так багато там всього. Так що я завжди з нею в парі якби працював на підхваті. Але наші матеріали теж були цікаві і важливі. Ну от поїхали. Значить, скільки у нас вже хтось під 5. А, вже є народ. Да? Щось ви. Я вас чекаю, ви мене, може, чекаєте. Але у нас не все вчасно відбувається. Це не по-армійськи, я вам відразу скажу. Значить, спочатку поговоримо про стандарти. Тут трошки дивна ситуація, я її опишу суб'єктивно зі своєї точки зору. От. Ну, от у нас є перелік національних стандартів України. Ми знаємо, що колись були ГОСТи. І якщо ви скажете ГОСТ, то всі вас зрозуміють, айтішники. Вони знають, про що мова, що були такі ГОСТи. І зараз багато хто хотів би продовжити використання ще радянських ГОСТів, написаних. Ну, 90-й рік, це в середньому, да? До 90-го року є, 78-го року ГОСТи. Уявляєте, що скільки було до вашого народження, а ці ГОСТи вже були. Ну, є і пізніше трошки, але вже після 91-го року вони поступово, якби, вже нічого не додавалось. І вони використовувалися по інерції, фактично, по інерції. І поступово з'являлися так звані ДСТУ, Державний стандарт України, ДСТУ. І от вони у нас вже є, достатньо, ну, зараз поговоримо про цю ситуацію. Значить, що стандартизується взагалі? Ну, от на сьогодні це терміни, визначення, оцінювання програмного продукту. У нас там подробніше це є. Методи захисту, цифровий підпис, такі безпекові моменти, да? І так звана нотація абстрактного синтаксису. Ну, це формула Бекуса-Наура, ви знаєте, що це таке. Да? Як абстрактно описати синтаксис? Що, наприклад, ну, оператор там, от оператор – це от то, і воно складається з таких-то частин. Оця частина складається там із таких варіантів, можливо, там фіксована кількість варіантів, інша частина складається ще з чогось. І от так зверху вниз ми ієрархічно описуємо синтаксис. Це теж стандартизується. Значить, ну, справа в тому, що в СССР дотримання стандартів було обов'язковим, і недотримання переслідувалось по закону. Ну, там не було якогось там замовника, да, незалежного ні від кого замовника. Там була держава, і вона була єдиним замовником. От у всіх випадках замовників це була держава все одно, не дивлячись на те, що це якась одна організація, інша підприємство, все одно це держава. І тому єдині стандарти для всіх були обов'язковими. Зараз не так. Як не дивно, стандарти не є обов'язковими. Ну, але оскільки замовник може вимагати, що захоче, то інколи він може вимагати дотримання того чи іншого стандарту і навіть ГОСТу. Ви запросто нарветесь на ситуацію, коли від вас вимагають дотримання ГОСТу того чи іншого стандарту або групи стандартів, які створені ще до незалежності України. От вони існують, вони в доступі відкритому є, вони на російській мові, от, вони трохи архаїчні. Ми глибоко не будемо туди вдаватись, але пару слів скажемо, тому що
От особливо працюючи з державними організаціями, ви нарветесь на прибічників гостів. Це 100%. От ми вже наривались, але це було давненько, в 2008 році, я про це розкажу. Значить, поки що пару слів про те, що являють собою стандарти гостовські. Да? Стандарти групи 19 – це на програмні системи. Ну як сказати, на програми, вірніше, на програму. Да? Якщо ви пишете програму, то підходить група 19. Якщо ви створюєте систему, зокрема, автоматизовану систему управління, то тоді краще група 34. Комплекс стандартів на автоматизовані системи. От. Ну, а тут у нас якби програмне забезпечення група 19. Ну, там такі розбіжності не такі великі. Значить, от їх огляд, ми тут не будемо, це якби буде потрібно, ви сюди заглянете і подивитесь. Ну, плюс той, що завжди в інтернеті ви це подивитесь, от набираєте в гуглі оце, от, наприклад, і дивитесь цей гост. Значить, на відміну від сучасних стандартів, ну, я ще до цього дійду. Значить, що вони регламентують? Вони регламентують структуру документації. В основному вони описують по якому змісту, по якій структурі пишеться документація. І от вони визначають, значить, що має бути тут стадії розробки, потім специфікація, що таке, як вона робиться. От, ну, технічні завдання, технічний проєкт, от, керівництво користувача, там, керівництво програміста, оці всі структури цих документів визначені ГОСТом. Ну, правда, допускається якісь розділи опускати, якісь додавати. Ну, якщо це можна, то взагалі можна абсолютно інший документ написати під цим заголовком, правильно? Значить, цікава ситуація, але їх використання ще триває по інерції. Вони, звичайно, що архаїчні, сучасних підходів там нема. І головне, що так званий панує водоспад. Нема розуміння, що процес розробки циклічний, ітеративний. Нема такого. Все йде в одному напрямку. Не згадується, що давайте, а ми тут будемо робити цикли, ітерації, будемо поступово додавати функціональність. Ні, такого там не передбачено. І сказано, що має бути, але не сказано як. Якщо ви описуєте структуру бази, от далі тут ми тут довго не затримуємося. От бачите, ГОСТ, 90-й, ну 96-й рік, от уже останній, да? Ну це зовсім на інше. Текстові документи, це вимоги до написання текстів. А от автоматизовані системи, 89-й, 90-й рік, в принципі, 90-й останній, да? Тут є ще 78-й рік. Ну, от технічне завдання, вимоги до змісту документів, тут кілька документів. Ну, цим користувалися, воно зручно, воно зрозуміло, завжди під рукою, якось воно сприймалось нормально. От, але все-таки вже застаріло дуже. А що на зміну? От зараз ми спробуємо. От у нас ДСТУ, 99-й рік, вже ближче трошки, да? Значить, процеси життєвого циклу програмного забезпечення. Ми їх побачимо зараз. Значить, ну, справа в тому, що вже, щоб закінчити з гостами, вони не регламентують, як ви, наприклад, описуєте функціональність програми. Ми
з вами знаємо, як ми кажемо, ну от, от прецеденти у нас є, ми можемо намалювати діаграму або по-іншому представити. Ну, поняття прецеденти, вимоги ще є. Для вимог є своя методика їх зображення, і такої єдиної нема, в УМЛ вони не включені, а от прецеденти включені, і вже у нас є певна зброя, да, щоб займатися функціональністю. Тут нема. Тут сказано, от ви повинні в цьому розділі ви повинні описати от функціональність. А як ви опишете функціональність? Ну, це не регламентується. Це не регламентується. І це відкриває шлях, що ви, дотримуючись ГОСТа, ви описуєте функціональність за допомогою, наприклад, діаграми прецедентів. Тобто, ніхто не забороняє вам використати UML. Просто структура документа, припустимо, пов'язаного з функціональністю того чи іншого, де там він буде, технічний проєкт, можливо, от структура його має бути така, як положено, а зміст той, який ви вважаєте за потрібне. Ніхто вас цьому не обмежує в змісті, тільки в структурі. От. Ну от, описання логічної структури. Що должно бути, як він це регламентує? От. Должны быть указаны алгоритм программы, используемые методы. Ну да, структура программы с описанием функций составных частей и связи между ними. Связи программы с другими программами. Прекрасно. Ну, а як же, от, як це малювати? Які нотації? Це повністю на автора, на того, хто пише документацію. Значить, ніщо нам не заважає користуватись найсучаснішими методами при дотриманні гостів. Прекрасно, все вже крок уперед. Якщо ви нарвались на любителя гостів, ви все одно використовуєте те, що вважаєте за потрібне, тому що він регламентує, що описати, але не регламентує, як це зробити. Ви самі це обираєте. Інструмент опису. Ну, от приблизно от, таке позиціонування гостів. Ну, тут я хотів, знову ми до них ще повернемося разок. Тут, правда, багато ДСТУ. Ну, в принципі, ладно, ми дійдемо до черзі, по черзі тут. Значить, давайте ще тоді ми скажемо про ДСТУ трошки. От процеси життєвого циклу тут у нас є. Ну і тут стандарти. От я такі принципові речі виділив. Стандарти ISO. Ну ISO – це міжнародна організація стандартизації. International Standardization Organization. Да? Значить, в принципі, оскільки це міждержавна організація, то вже держави вправі вимагати чогось від своїх якби підлеглих громадян. Ну, тим не менше, поки що стандарти ISO мають добровільне використання. Воно добровільне. Ну, добровільне в тому сенсі, що замовник завжди правий. Да? Якщо замовник захоче, він від вас буде цього вимагати. Але ну от тут ми підкреслюємо, без чітко встановленої методології. Знов-таки, методологія покладається на автора документації і на замовника, так як вони домовляться. Вам скажуть, ви прийдете в великий банк, вам скажуть, що тут у нас стоїть задача провести обстеження його діяльності, і, можливо, вам скажуть, ну от, давайте, наприклад, стандарт IDEF. Ви знайомі з стандартом IDEF? От давайте по ньому будемо все робити. І вам доведеться швиденько його розбиратись в ньому і робити по ньому. І це буде, наприклад, по великому банку, це буде досить товстий том документації, це обстеження.
зроблене по ідеї. Такі, ну, це типова, типова ситуація. Значить, тут лякатись не треба. ІДЕФ теж зручний інструмент. Ну, ви це встановлюєте, де береться методологія, встановлюєте шляхом угоди між замовниками і виконавцем. Ну, можливо, це має статус якийсь внутрішній стандарт підприємства. Можливо, і таке. От. На базі ISO може бути розроблений. Далі у нас, ну, у всякому разі, от те, що ви узгодили з вашим замовником. Ну, припустимо, тут перелічені деякі документи, посібник, ну, тут навколо якості багато крутиться. Що таке якість, що таке ISO 9000, приблизно ви знаєте, можливо, да? Ну, нам це буде потрібно, в останній лекції це теж впливає. От, все загальне управління якістю. От навколо цього теж ці стандарти крутяться. Все загальне управління якістю, стандарти ISO серії 9000, ідея такого управління якістю полягає в формальному описанні процесів і дотриманні цих процесів. Ну, це нормально, і ISO 9000 відноситься не до IT-шної сфери, а до промисловості в цілому. І на цій базі ми можемо або безпосередньо дотримуватись ISO 9000 в IT-шних організаціях, або взяти на озброєння інший стандарт, більш адаптований для IT-шної сфери, це так зване CMM, Capability Maturity Model. Це походження має від всезагального управління якістю і нам диктує вже така методика, теж ви можете добровільно її приймати або не приймати, узгодити з замовником, але така методика є, це буде наша остання лекція. Оскільки це матеріал дуже важливий, то я його виніс у самий кінець, значить, і ним все завершується, це риска буде така, CMM, значить, не путайте з спеціальною моніторинговою місією, це різні речі, це Capability Maturity Model, тобто модель зрілості можливостей, отак дослівно перекладається, наскільки зріла IT-шна організація. Це ми можемо визначити. От. Значить, ну от. Ну от ISO 9004, він теж не айтішний, він розвиває ISO 9001. Значить, 9004, от, це ще підвищені вимоги відносно ISO 9001. Ну, припустимо, це все можна довго говорити, але вони тут таким чи іншим чином вони переведені в різні ДСТУ. Значить, ДСТУ на основі ISO. У нас наше законодавство повністю копіює ISO. Значить, беруться документи ISO і переносяться в національне законодавство і називається далі ДСТУ. От цей перелік. Ну, тут знаєте, що я вам скажу. От такий досить довгий перелік, тут багато всього, да? Ну, ГОСТ, ви наберете в Гуглі і отримаєте ГОСТ, і почитаєте його, да? А от ці от ISO, ну це повний тупік в тому сенсі, що ви їх не можете прочитати. Ви мусите купляти ці стандарти і тоді їх вивчати. В інтернеті, на жаль, ви не можете клікнути і подивитися. Дехто там купив, і він, якби, якщо вам дасть почитати, то це дуже добре. Значить, але на диво, сучасна політика стандартів, вона просто ставить повний тупік. Всі ці стандарти платні. Ви не можете жодного стандарта відкрити і прочитати в Гуглі прямо. Ну, можливо, можемо, але давайте спробуємо. Да? Це ж легко. От якісь, наприклад,
Ну, давайте щось виберемо. Розроблення документації користувача в гнучкому середовищі. ДСТУ, ISO, EEC, от це назва, да? Ctrl-C, от десь тут наш Google. Ну-ка, чого ж тут у нас? Ну, от бачите, зараз я вам покажу. От те, що я отримав. Значить, тут у нас тред просмотр на англійській мові. Недоступно на русском языке. Ну, за це теж дякую. Ви, мабуть, вже диверсифікуєтесь поступово, але на українському теж недоступно. От. І, значить, оця от обща інформація. Заголовки бачите російські, текст англійський, а зверху жизненний цикл. Раніше тут ви сюди нажимаєте, нічого не відбувається. От, ну, а от у нас тут зверху приобрести даний стандарт. Язик, будь ласка, англійський, тут у нас навіть він не відкривається так. Да? Ну, у всякому разі, бумажний можна приобрести, скільки це коштує, не знаю. Ну, все-таки це купляє організація, а не приватна особа. Воно не коштує 5 копійок. Ну, значить, от вам наші стандарти, от у всій красі. Як можна, щоб стандарти не можна було раз відкрити, почитати тільки після того, як організація купить цей стандарт, витратить там, ну, там суми не такі маленькі, в принципі. Там щось, ну, сотні доларів, по-моєму, от так тягне. От, от вам картина. Ну, і що тоді з цими стандартами? Їх ціла купа, да? І вони наші важливі, а ми навіть не знаємо, що в них міститься. От. І чи можна взагалі це назвати стандартами? Ну, вибачте, я ну, не знаю. От ми в договорі по публічних послугах, ну, наш замовник купив стандарти, деякі там три стандарти таких важливих дуже, да? І ми їми користуємося. Ми знаємо, що в них міститься. Дійсно, це статус «Усталена практика». На словники ці стандарти. От якщо бігати до магістратури, то ми предметно з вами про це поговоримо. І що таке словники, і звідки вони беруться, навіщо, і які вони існують, це все я розкрию. Це теж тема стандартів. Ну, на жаль, в ПІС ми не встигаємо це висвітлити, хоча можна було би. Цей матеріал готовий, існує. От як... На сьогодні ви не можете просто взяти предметну область, як ми з вами на лабораторках, розібратись в ній і скласти структуру, і далі у вас буде база даних, і на ній ви будуєте функціонал. Ні, ви берете предметну область якусь бізнесову, ну, на бізнес існує словник. В словнику визначено, як все виглядає, як воно пов'язано, тобто якась схожа річ, схожа на ЄР-модель. Ну, вона, скоріше, семантична мережа, ніж ЄР-модель. Але все-таки ці речі схожі. Перелік множин сутності у всякому разі є, і там, і там. Значить, і от цей перелік множин сутності і їхні зв'язки регламентуються. Ви не можете просто взяти область, по якій є словник, і намалювати, яку хочете, модель. Ні, так не робиться. Якщо вам потрібна трансоперабельність, щоб можна було
ну, інші програми могли користуватись вашою базою даних, то ви дотримуєтесь стандарту, робите по словникам. І в словнику описана структура предметної області. От в той же час, от і у нас і тупик зі стандартами, ви бачите, ви не можете прочитати жодного стандарта просто так. Я, як викладач, не можу для себе купити ці стандарти. Не можу. Значить, вони не існують для нас. І дійсно я можу сказати, що я не зустрічав жодного разу, хто би згадав про ці стандарти і сказав, давайте їм користуватися. От що дивно. Про ГОСТи ви почуєте 100 разів. ГОСТи вже давно, ну, в січні 2002 року, вже 2022 року, вибачте, вже їх використання наче припинено, а ви все одно про них почуєте, я вам гарантую, тільки ви будете працювати з якоюсь державною структурою. Обов'язково вам згадають ГОСТи. А ДСТУ, ну, от вони існують, ну, толку з того, що вони наче існують. Ми не можемо ними скористатись, реально. От. Ну, така дивна ситуація. Ну, наскільки можна, я тут розписав зміст, щоб ми якось з вами орієнтувались. Ну, тим не менше, от, дивіться, от ДСТУ, оцей перший ДСТУ, 3918-1999 рік. Ну, от дії в межах процесу розроблення. Ну, це послідовність етапів розроблення якоїсь системи. От вони тут розписані. Нічого принципово нового нема. Трошки по-іншому названо, от і все. Ну, реалізація процесу – це якби заголовок. Аналіз, а далі, аналіз системних вимог, ну, знаємо, що таке. Проєктування архітектури системи, так, але тут все ж важливо, в якій формі ми представляємо результат, яка нотація, архітектура, широке поняття. І UML включає в себе кілька діаграм, правильно? Ну, от, архітектура підприємства виражається вже архіматом, тут трошки інша нотація, да? Значить, це широке слизьке поняття таке, от, з ним треба обережно. Аналіз вимог, от тут ми знаємо, що це таке, вже маємо засоби, особливо, якщо ви звернетесь до Enterprise-архітекта, там є арсенал засобів, да? Проєктування архітектури, ну, знову таки, проєктування вже ж ми її. Проєктування архітектури, зверніть увагу, архітектура системи і архітектура програмного забезпечення, це різні речі. Значить, архітектура системи, очевидно, включає в себе бізнесові процеси. Те, з чого ми починаємо, от, це, ну, зміст бізнес-процесів, там і функціонал, хто що робить. От, система в цілому, включаючи в себе інформаційну систему. А тут уже тільки програмне забезпечення. На ньому зосереджуємось. Ну, от розроблення детального проєкту, кодування, тестування. Отут кодування, тестування. В одному пункті, тому що воно відбувається нерозривно. Тестування під час кодування. Така сучасна тенденція. І виходить, що інтеграція, кваліфікаційне тестування, ну, тут, в принципі, дивіться, в зворотньому порядку тестування програмного забезпечення, системна інтеграція і після цього кваліфікаційне тестування системи. Тобто, значить, якщо ми розробляємо архітектуру спочатку системи, потім програмного забезпечення, то тестуємо навпаки програмне забезпечення, потім систему. Після інтеграції. Ну, і далі ми запускаємо приймання, там, інсталяція. Ну, от такий цикл. Нічого нового тут нема, погодьтеся, да? Просто от воно отак називається. Це закладено в стандартах. Можемо співставити з уніфікованим процесом. От така
табличка, мабуть, корисна. Да? В уніфікованому процесі от ліва колонка, а права колонка – все те, що у нас в процесі життєвого циклу по цьому ДСТУ. Ну, не складно одне іншому співставити, і ми можемо сказати, що якщо ми твердо вирішили брати уніфікований процес за основу, то ми можемо йти такими етапами згідно термінології ДСТУ, от цією правою колонкою, да? Як і виділити тут, не виходить, не? Ну так, так не виходить, виділити, ну права колонка оця нам дає, як це правильно називати по ДСТУ, ну тільки і всього. Ну от тут цитати деякі наведені, цікаві. Все-таки я видрав якісь цитати. Ну от, детальний проєкт слід задокументувати, як це робити. Це не регламентується. Значить, на вибір вже розробника. Розробник повинен розробити та задокументувати детальний проєкт бази даних. Окей. В якій нотації? ER-нотація, чи там, можливо, логічну структуру дати, може, табличну структуру просто. Це не регламентується. Як розробник вибере разом з замовником, так воно і буде. Да? Значить, повністю відкрита для використання будь-яких методик. Ну, ДСТУ також не регламентує, як це зробити, так як і ГОСТ не рекомендує. Ну, значить, ну, от ще одна цитата. Ну, от, підготовлені документи слід переглядати та редагувати з точки зору формату, технічного вмісту та стилю подання, відповідно до стандартів на документи, що застосовуються. Ну, це дуже добре, але як саме це робити, тут вже не сказано, да? Відповідно до стандартів. Класно. Ну, це дуже добре, що воно не регламентується, значить, ми можемо обирати ті формати, технічний вміст і стиль подання, які нам вважаються доцільними. Це наш вибір, да? Оце от наш вибір. Це дуже добре. Значить, ну і в підсумку, значить, які варіанти? Ну, от дехто буде вимагати дотримання гостів, і тоді треба з ними розбиратись. Ну, там воно просте, зрозуміле, але трошки архаїчне, там, якби, є поняття, які вже відмерли, їх нема, все одно там треба щось описувати. Ну, скажімо, це не найкраща ситуація, дотримання гостів. Альтернативні підходи, ну, от, можете дотримуватись уніфікованого процесу повністю. Тоді ви вкладаєте всередину уніфікованого процесу, ви вкладаєте поняття ДСТУ, от так, як в цій таблиці, не? От справа у нас ДСТУ, от у нас загальний план ми взяли з уніфікованого процесу, а права колонка – це його зміст. Ми вже згідно термінології ДСТУ визначаємо. Оце нормальний підхід. Може бути внутрішній стандарт виконавця, орієнтований на систему, що впроваджується. От там на самостійну проробку був даний матеріал по САПу, а САП, там от всі стандарти, в тому числі, існують стандарти САПовські, да? Під конкретну систему стандарти. І оця вся ієрархія організації, яка контролює впровадження САП, от вона і контролює дотримання цих стандартів, щоб все було по САПовському стандарту. Ну і виникають конфлікти. Одні, ну, вони слідкують за дотриманням САПа стандартів, а замовник, наприклад, хоче по ГОСТах. Тоді це
певний конфлікт, і треба його якось писати так, щоб воно задовольняло одночасно двом стандартам. Така ситуація була, я зараз про це скажу. Значить, ну ще може бути, що довільний набір документів по домовленості сторін. Це теж розумний підхід. Якщо у вас розумний замовник, а це великий плюс мати розумного замовника, то він скаже, давайте з вами напишемо от такий документ. Ви зі своєї точки зору схвалюєте або вносите доповнення і узгоджуєте те, що треба саме вам, вашому замовнику і вам. Значить, ну, тут все-таки зараз ми ще розкриємо цю тему, ну і може бути відсутність взагалі документів. Ну, це не найкращий варіант, не найкращий. Це якраз досить такий поганенький варіант, відсутність документів. Здавалось би, а нафіга вони всі потрібні, от є програма. Ну, я вам скажу, що я один раз таки пробував працювати без документів, і це було великим уроком для мене, що так краще не робити. Точніше, ну що уроком? Я підхопив проєкт, який починали інші люди. У мене вже цей проєкт існував без технічного проєкту. Ну от наші, от на якому досвіді я от зроблю нижчі висновки, да? Але на якому досвіді? От основні такі проєкти, в яких я брав участь, і десь я навіть був технічним директором, тобто такою провідною силою, а в інших я був просто учасником. Неважливо. Головне, як ми дотримувались стандартів документування, яка у нас була документація і які були наслідки. От на цьому матеріалі, це мій особистий досвід, на цьому матеріалі можна зробити деякі висновки. Ну, давайте ми подивимося. От Переяславський завод «Точмаш», це ще радянські часи, 89-й рік, самий закат радянської ери. І, от, і тут у нас, значить, гости були. Гост використовувався тільки на написання тексту. Гост на звіт по НДР. Тобто гост на написання тексту, більше нічого. Значить, і нормально, там досить серйозний проєкт, виключно інформаційної бази. От така дивний такий проєкт. Потім ніхто його не програмував вже. Вже там настали буремні часи. Перебудова закінчилась прискоренням і все впало у пропасть. Да? Як сказав Лукашенко, країна стояла на краю прірви, і я допоміг їй зробити крок уперед. От так, от це 89-й, 90-й, 91-й рік. Ну, якось воно там, значить, упало, і добре, що воно упало, воно відродилося вже в іншому вигляді. Значить, ну, тим не менше, от такий цікавий досвід. Ми писали серйозно, там і опис бази даних там був, і все там було, і функціонал був описаний, але ми писали на свій страх і ризик, а гости тільки для написання документації. От інші, значить, ну, ВАД «Геліос». «Геліос» – це маргариновий завод. Хто розбирається в маргаріні, то і зараз може побачити марку, торгову марку «Геліос» як марка маргаріна. Да? Він знаходиться на вулиці Шумній в Ужгороді. Значить, і ну, тут у нас був довільний набір документів, і був їх мінімум. Значить, технічне завдання у складі договору плюс технічний проєкт. Технічний проєкт, звичайно, був. От. Ну, правда, потім в нього мало заглядали, але це типова ситуація. ТЗ в складі договору. ТЗ, ну, буквально дві сторінки. Перелік функціональності, що ми зобов'язуємося зробити.
і технічний проєкт. Технічний проєкт – це таки більш розгорнутий документ. Там написано все, як функціонує, які задачі вирішуються, яка звітність. От, ну, такі вимоги до системи там описуються. Ну, у нас тоді ще ми на ходу тільки дороблювали систему. Як цілісна система такого не було. У нас вона якраз тоді з'явилася, цілісна система, і ERP рівень от тоді з'явився і у мене в голові, і у всіх інших колег. Починали ми в Ужгороді з того, що у нас був набір бухгалтерських програм, а закінчили, що у нас вже була система з єдиною базою. Це був переломний момент. Ну, це не було регламентовано ніякими договорами. Ну, от більшовик. Більшовик, да, це центральний проєкт, 2008 він закінчився. Всього лише півтора роки він тривав. Півтора роки тривав, і ми зробили багато. Весь облік ми автоматизували, в тому числі розрахунок зарплати. Гости застосовувались до написання текстів, знов таки, як і у Геліосі. Значить, технічне завдання і технічний проєкт – два базових документи, але було важливе доповнення. Ті бізнес-процеси, які потім ми вникали і автоматизовували, робились їх описи, як доповнення до технічного проєкту. Вони робились з ініціативи виконавця. І от ми зараз цим користуємося, коли у нас, наприклад, металургія розглядається серед предметних областей, там ще деякі такі специфічні речі. От у нас, значить, контроль витрат по замовленнях, контроль, ну, видатку матеріалів по замовленнях, да, контроль витрат по елементах витрат, це все звідти взяти. Там це якраз було використано. Значить, і ці всі речі, там є деякі складні процеси, які описані, у мене є ці документи, але я їх не даю в наших дисциплінах і, ну, бази даних в основному, тому що вони складні. Тому що вони надто складні. От ці процеси, і ми в них розібралися і все реалізували, але для циклу лабораторних робіт, для другого курсу, це було б важкувато. Ну от іще ВАТ Агросвіт, так звана парафіївка. Да? От теж такий епохальний для мене проєкт. Я 8 років вів супровід цієї організації. І теж у нас так само, як і в більшовику, у нас такий був стандартний набір – технічне завдання і технічний проєкт. І, крім того, описи бізнес-процесів замовника робились з ініціативи виконавця. І у мене є опис досить складних процесів. І ці документи, як сказати, реалізовані всі в системі. Система працювала активно, потім вона була замінена, тому що там все це потрапило в холдинг, у якого була своя політика. От, в 12-му році все змінилось. Так? До 12-го року я вів супровід, особисто їздив, парафіївку часто. От. І найбільш складні задачі, які я взагалі вирішував у своєму житті, от були вирішені в парафіївці. Одна із найскладніших задач, як не дивно, це послуги комбайну. Хто знає, що це таке, у когось там є ця тема, да? Послуги комбайну. І те, що як воно сформульовано для вас, це багато-багато спрощень. Там є стільки нюансів, що ви і не уявляєте. Це був документ, де було 30 колонок, і йшов розрахунок по всіх 30 колонках. О, значить, а набір документації стандартний. Три частини. Технічне завдання, технічний проєкт і додаткові описи бізнес-процесів. Уже в процесі супроводу ми їх дописуємо.
Оце, мабуть, саме раціональне. Оце робилося, зверніть увагу, це робилось добровільно з ініціативи виконавця. Ніхто там не вимагав, але виконавець розумів, що поки ви не напишете, поки я, от, як виконавець, не напишу опису цього процесу, я не можу починати його реалізацію. І я сідаю і пишу в Word-і, які ще там інструменти. Навіщо мені інші інструменти? Я в Word-і це роблю. В Word-і описую все, що буде зроблено, і чому воно саме так буде зроблено. І після того я будую систему, будую первинні документи. Ну, можливо, щось допрограмувати треба, от, але небагато. От, ну, це оптимальний, як на мене, от такий от оптимальний набір. Оце от має бути. Воно повністю задовольняло розробника. А виконавцю документація не потрібна, він її ніколи не читає. Тому виконавцю все одно. А от розробник, да, для нього це дійсно потрібно. Без опису ви не напишете складну функціональність. Або не побудуєте складний процес із кількох типів документів. От. Ну, от так от. Ну і ще був таких два нетипових проєкта. Значить, АП4 Київпастранс. Значить, там був облік матеріальних цінностей лише, але цей якраз проєкт був реалізований без технічного проєкту. І потім, коли я підхопив це, мені було важкувато. Я не розумів, чому зроблено так, а не інакше. Там були особливості. І весь час я об ці особливості спотикався, не знаючи, чому вони зроблені, і чи можна зробити інакше, покраще трошки. Значить, і так я весь час намагався, сяду, напишу, значить, облікову модель, так звану. Ні, ну так і не знайшов часу. Так воно і залишилось недокументоване, технічного проєкту не було. І це було досить незручно, досить погано, що не було технічного проєкту. Я не бачив цілісності проєкту. Я не розумів деяких нюансів, чому зроблено так, а не інакше. Ну, так що не варто попадати в таку ситуацію взагалі без технічного проєкту. Ну, як би сказати, залежить, звичайно, від складності. У нас всі проєкти були приблизно однакового масштабу. От. Ну, все-таки це система непроста, там, як правило, десятки, як мінімум десятки типів документів. Навіть якщо це тільки матеріальний облік, все одно це десятки типів документів. От. Ну, і завжди потрібен технічний проєкт. У маленьких проєктах взагалі нічого не потрібно, крім, ну, тест-кейсів, як ми вже говорили з вами. Там мінімум, там, ну, або якісь use cases, або test cases, або перелік вимог, і цього достатньо навіть. Test-driven development, так званий. Ви пишете тест, ну, ви пишете, як ви будете тестувати систему, і під це пишете вже програмне забезпечення. Таке можливо, якщо проєкт маленький. От. Ну, от іще один проєкт, великий, величезний проєкт, теж цікавий урок. Він полягає в тому, що було багато документації, і документація писалась по двох стандартах одночасно. Як ми це примудрились, я досі не розумію, я працював тоді в Екотеху. Екотех – це така спеціалізована військова фірма, ну не військова, вона працювала на оборону. І цей оборонний проєкт, крупна державна структура, це називалось НІКА-2, і повністю на САПі все було спроєктовано. От технічний проєкт на САПі, він був зроблений,
І далі не пішов, тому що виявилось в кінці кінців, що грянула криза, а проєкт дуже дорогий. Його призупинили, а в 2010 році влада змінилась, ну тобто через рік, 2008-2009, кінець 2008-го і 2009-й початок, це якраз криза, да? Пам'ятаєте, була тоді криза, чи ще ви тоді не народились? По-моєму, вже народились. І вже мусите пам'ятати. Криза була досить серйозна, ні у кого не було грошей. І криза прийшла саме з Заходу. Спочатку не стало грошей у Заходу, а потім через тиждень-два вже не стало грошей в Україні. І в тому числі на цю розробку, тому що САП дуже дорогі. І вийшло так, що призупинили цей проєкт, а через рік уже був 10-й рік, вибори, влада змінилась, і цей проєкт взагалі прикрили. А от в наші часи його там намагались, ну, якісь частини все-таки вони експлуатуються, але не так багато, окремі задачі експлуатуються, а на основі САПа все-таки намагаються щось зробити в ЗСУ. І який зараз стан, не знаю, в 19-му році ми цим активно займалися. В 18-19-му році разом з Тіленіком, там була така команда класна, і Ролик приймав участь, от, і Стерєнко приймав участь, я з ними там працював, все це ми писали купу документів, але все-таки не стали виконавцями цього проєкту. Інша фірма стала там така маленька, ну, то окрема історія. У всякому разі примудрілись, от тоді в 2008 році я працював півроку тоді на цьому проєкті, і ми примудрились по двох стандартах писати документацію. Ми писали документацію, описували, як використовувати САП для тих чи інших військових задач, і воно так і скінчилось і документацією. Коли ми кажемо командирам, керівництву, так, давайте, ми ж підготували технічний проєкт, обстеження, все, ми знаємо, що треба робити, давайте це впроваджувати. Ні, ну що ви, ну, на впровадження грошей не передбачені. Ну, ви що, здуріли, так навіщо тоді було проводити, розробляти технічний проєкт? Його негайно треба впроваджувати, через рік це вже буде застаріла інформація. Заново треба тоді проводити обстеження і писати технічний проєкт заново. От. От ми тут на технічний проєкт гроші є, а на впровадження грошей нема. Ну, здрасте. Ну, так це тоді, я не знаю, як назвати. І воно так і завалилося. В моїй пам'яті 4 військових проєкти от так от закінчились без нічого. 4. Це перший ресурс, це повністю екотеховський продукт. Значить, і він був прийнятий на озброєння, але далі не пішов. Це початок 2000-х років. Далі оце другий проєкт «Ніка». І от 2008 рік він якби вже застряв, призупинився. Другий була ще «Каліна», спитайте у Сергія Федоровича, що це таке. І він теж нічим не закінчився. І от четвертий проєкт «Логістика IT», який в 18-19 році ми працювали. Вони, жодний проєкт не передбачав впровадження. Тільки розробка, тільки технічний проєкт, як воно має працювати. А далі воно не йшло. Ніхто не їхав у військові частини, не займався запуском системи в тих військових частинах. Хоча там є обліковці, які мучаються, працюють на Excel, там як можуть викручуються, у них купа інформації, з якою не знають, що робити. А впровадження не передбачено. Ну, от це цікава ситуація, яку я на місці ДБР, я би цим серйозно зайнявся, чесно кажучи. От, от це на моїх очах все відбувалося. Я усвідомив це надто пізно, то може би,
і не стерпів би, і ініціював би розслідування з цього приводу. Ну тут серйозно. Військові дуже сміливі люди, якщо ви думаєте, що вони такі собі, вони сміливі люди, вони ризикують. От. Ну от висновки, значить, ну от тут, оце типово головне, що ви мусите прагнути от такого, технічне завдання, одні-дві сторінки, не більше, да? Ну, для наших проєктів, нашого масштабу, як ми робили, ЄРП-шні проєкти, там облік, от, облік, управлінський, бухгалтерський облік фінансовий, от, і технічний проєкт. Технічний проєкт, основний зміст – це четверта лабораторна робота. От опис типів первинних документів. Оце основний зміст технічного проєкту, як ми його розуміли. Да? Ну, от в такому обсязі це оптимально. Да? І потім ви вже по мірі необхідності дописуєте описи окремих процесів, яких ви глибоко розбираєтесь. Оце оптимальний набір, я би сказав. Ну, причинами краху може бути не документація, а інші зовсім причини. Політичні в основному, ми їх називаємо. Внутрішня політика на підприємстві. Хіба таке може бути? Може бути запросто, не дивуйтесь. Ну, по-перше, нездатність користувачів, замовника взагалі працювати в інтегрованій системі. Я таке бачив в тому же Ужгороді, в Геліосі. Просто нездатність. Просто людина, ну, при першій можливості вона тікає від комп'ютера за кілометр. Звільнити, взяти іншу людину, ну, не можна, це соціальна проблема. Як це звільнити людину в такому маленькому місті, як Ужгород? Це буде поголос такий, що а директор ну, обирався тоді в обласну раду, і він не міг собі дозволити просто взяти, звільнити тих, хто не може працювати. Протидія IT-спеціалістів-замовника. Такі випадки теж були, в парафіюці це було, просто от, хто ваш головний ворог, да? Хто вас ненавидить більше за росіян? Ну, хто вас ненавидить? Я вам скажу, хто. Місцевий айтішник. Я, по-моєму, я вам уже казав цю думку, висловлював. От. А чому він вас ненавидить? За що? За що? Що ви таке зробили? Як ви, що ви зробили? Це дуже просто. Йому ставили задачу, і за 30 років він цю задачу не вирішив. А ви прийшли і цю задачу вирішили за 2 місяці. Як же вас після цього любити вас, чи що з вами робити після цього? Ясно, що вас ненавидять дуже сильно. І протидія може бути. Причому навіть вона може виражатись в тому, що навмисно вам будуть псувати вашу базу. Якщо ви не закриєте ретельно доступ. Ну, а як закрити доступ людині, яка є вашим помічником? Вона все має знати. От. Ну, це така абсурдна ситуація. Вона була по життю, в парафіївці так було. Ну, от політичні причини, такі зовнішні. Ну, от в разі САПа і Збройних сил України це був хибний вибір надто дорогої системи, от так скажемо. Чому він був зроблений, це таємниця, чому не взяли нормальну нашу вітчизняну систему, той же самий IT-підприємство, чи у нас вже є теж IT-шники, які працюють. Але ніхто на них не орієнтується, всі орієнтуються на те, щоб система була якомога дорожча. Да? Дорожча. Ви розумієте, чому. Тому що військові це сміливі люди, вони нічого не бояться. От. Ну, ще цікавий аспект, давайте розглянемо це. Значить, код проти документації. Які тут можна зробити висновки відразу, тому що, значить, що нам робити з документацією? Писати, не писати, значить, ну, значить, висновок такий. Значить, існує думка, вона дуже слушна, що великої документації якісної, подробної, синхронізованої не треба. Це надто дорого. У нас нема стільки народу, щоб писати
тому й документації, щоб вона залишалася актуальною, вона швидко застаріє. Значить, документація має бути ледь достатньо доброю. Тобто поганенькою, маленькою, можливо, навіть неповною, але якою? Такою, щоб новий співробітник, коли він приходить на фірму, да, працювати, щоб він міг прочитати цю документацію, познайомитись і вже міг починати працювати. От, от такою документацією. В технічні деталі всі він потім зануриться як слід, але принципи побудови, чому так побудовано, основні такі, основна архітектура продукту, якщо продукт розробляється, от вона має бути описана. Така, центральні такі глобальні речі. Тобто документація має бути ледь достатньо доброю. Тут, значить, це сформульовано отут в кінці, да? Теж. Що б ви хотіли знати, якби ви приєднались до команди завтра? От на це питання відповідати має документація. Тобто не роздувайте документацію, ставтесь без фанатизму, але якщо зовсім нема документації, це теж погано. Це теж погано. Вона має бути ледь достатньо доброю. Ну, от. Ну тепер, значить, ще раз ми вже, щоб підвести риску, згадаємо про цей водопад, канонічне проєктування, яке пов'язано у нас все-таки з, як не крути, з ГОСТами, з водоспадною моделлю. Ну, от вам водоспад, який класний, да? Ну, водоспад – це дика стихія, ніяк не керована, да? Енергія, яка витрачається на вітер. От. Енергія уходить в нікуди. Ну, навіщо нам такі пригоди, да? Нам треба все поставити під контроль, щоб енергія працювала на нас, а не уходила кудись там в небо чи в хмари. От. Ну, для цього ми вже знаємо, що існує у нас існує раціональний уніфікований процес. От. Ми знаємо, як от тут взагалі нам рекомендують діяти. От. І ми вже зробили висновок, що ви мусите, під, якщо ви, вас все-таки примушують користуватись гостами, то ставлення до цього має бути таким, що ви всередину гостів вкладаєте УМЛ-івський зміст. Значить, от ще одна табличка така, у нас була по відношенню до ДСТУ табличка, тут справа стояли ДСТУ, а тепер ще раз ми до цього повернемося, справа тут стоять гости. Да? Значить, як, якщо вам все-таки доводиться працювати по гостах, то яким чином ви використовуєте УМЛ і раціональний уніфікований процес, і зовнішні, і формально дотримуєтесь гостів. Формально дотримуєтесь гостів. Значить, от права частина таблиці, ну, ліва частина, от у вас те, що ви робите по суті. От вона, да? А ліва частина, як це слід називати по гості. От і ви вирішуєте ваші проблеми. І от тут все розписано. У нас ліві три колонки, нам добре знайомі, ми вже це розглядали. Це уніфікований процес. Але називаєте ви його так, як от тут справа. І все стає на місце. Ви викручуєтесь. І загальна, от у нас картина загальна, от вона виглядає так. Зараз я трошки, як мені це зробити? Чомусь рамочка кудись ділась. А, це ж PDF, да? Це PDF. Давайте трошки 150 зробимо, 170. Ну от, бачите, от рекомендуємо от так ставитись до всіх цих гостів. От давайте ще от так. Рекомендуємо от так, що ви називаєте це так, як вимагають ваші замовники, а всередину ви вкладаєте зміст той, що вам потрібний. От зміст, оці всі діаграми,
ті, що вам потрібні, от ви вкладаєте туди, всередину. От. Ну і от приклад. Облік праці і зарплати – це технічне завдання. Це цитата із технічного завдання. Одна-дві сторінки. Вони дуже концентровані. От приклад по зарплаті технічного завдання. От приклад по обліку кадрів технічного завдання. Вам це вже знайомо якраз по обліку кадрів. Ми вже це розглядали. Ну, от зарплата. Ну, от відомості перелічені, функціонал перелічений. Все нормально, дуже добре. І цього достатньо для того, щоб працювати. Ну, нам треба, в принципі, для самих розробників вже треба технічний проєкт. Технічний проєкт потрібний лише для розробників. Ні для якого замовника він не потрібний. Для замовника достатньо технічного завдання. Ну, от, якщо у вас така ситуація, що ви вже завершуєте проєкт і не маєте, вже сили закінчились, гроші закінчились, а замовник все тягне, не хоче підписувати акти виконання робіт. Що робити? Ви починаєте на його тиснути. Бо насправді в ГОСТах, в стандартах передбачено, як закривається етап. Треба формувати певні документи. От акт завершення робіт, замовник, ви надаєте акт, замовник створює наказом склад приймальної комісії, проводить випробування, пишеться протокол випробувань, це все описано в гості. Значить, ви починаєте тиснути на замовника. Чому ми з вами не дотримуємося гостів, а де ваш наказ на склад приймальної комісії, де ми, чому ми не проводимо випробування? Це ж в стандартах описано. Якщо замовник такий консервативний якраз, який любить гости, то він злякається. Якщо він не розуміє взагалі, що таке гости, що вони давно відмінені вже, то він злякається і почне це відпрацьовувати. І тоді ви можете ситуацію зсунути з мертвої точки. Ви погрожуєте тому, що ви не дотримуєте стандартів. Чому ви не дотримуєтесь? Ви маєте робити то, то і то. Чому ми це? Скільки ми можемо на вас безплатно працювати? Де ваш наказ про склад приймальної комісії? Де наше випробування? Де протокол випробування? Все це маємо ми робити. Ну, це перше, протокол випробувань. Через місяць ми, значить, складаємо акт приймання в дослідну експлуатацію і хай він пише наказ про початок дослідної експлуатації. Ви вправі вимагати від нього цього наказу. Тому що колись це було в радянських ГОСТах. Ну, якщо такий номер проходить, а він може пройти, ви не думаєте, що це неможливо. Він може пройти, тому що чим консервативніші люди, тим вони фанатичніше дотримуються ГОСТів. От. І тому ви можете залякати його тим, що чому ви відходите від стандартів. І тоді буде створений, значить, наказ про початок дослідної експлуатації, акт завершення дослідної експлуатації, наказ про склад приймальної комісії і приймання в промислову експлуатацію. Наказ про введення промислової експлуатації. Все це зобов'язаний робити ваш замовник. От. І тоді ви завершуєте ваш проєкт, припустимо, да? Тим, що ви тиснете на гости. І тут вони вам допомагають дуже сильно, не заважають. Тільки вам треба зуміти залякати вашого замовника, тоді буде все нормально, розумієте? От. Якщо він такий консервативний, то він буде думати, що гост до сих пір обов'язковий, і недотримання госту переслідується по закону, і тоді от він буде боятися все це робити. От. Ну от ще пару слів, у нас вже мало часу. Типове проєктування от у нас таке, що ви можете впроваджувати типову систему, але це тягне погані наслідки ігнорування специфічних потреб підприємства. От.
Зато є позитивні наслідки, можливість реінженірингу бізнес-процесів, залучення найкращих практик. Це дуже позитивне. Менше вартість і термін провадження. Ви приходите з готовою системою, типовою системою. Такі системи були не тільки САПовські. В принципі, часто намагались ставити типові системи, але тоді кожне підприємство насправді працює по-своєму, і тоді треба ламати його практику. Якщо ж ви підете по шляху, давайте реалізуємо всю специфіку, то тут є теж мінуси. Ви враховуєте досвід лише одного проєкту. Більші вартість і термін провадження. Інколи це взагалі неможливо. В гіршому випадку це виливається в розробку системи спеціально для цього замовника. Це спеціальне рішення, і воно має багато мінусів. Значить, тут плюс, що врахування специфічних потреб, але ви можете ніколи не реалізувати це все. Тому що ви працюєте на одного єдиного замовника, і яка тут мотивація, незрозуміло. Тобто мінусів тут все-таки більше зліва, ніж справа. І от, ви мусите розуміти, що і то погано. І нам треба шукати вихід. От, вихід у нас є. Значить, шукаємо якісь типові блоки. Із окремих типових блоків ми побудуємо систему. Це не дуже добра практика. Не дуже добра, тому що вона у вас будуть, наприклад, розрахунок зарплати, одна програма, там, облік матеріальних цінностей, інша програма. На дуже великих підприємствах це так і робиться, але це погано, тому що ті ж самі матеріальні відповідальні особи мають бути десь підзвітники, їх дуже багато. Вони працівники, а у нас нема працівників. Нам треба другий раз заводити всіх працівників, наприклад. Або ви купляєте матеріали і віддаєте на склад. Це так званий підзвіт. Це операція, як ми знаємо, інтегрована. Ви з фінансами маєте справу, як працівник, отримуєте гроші і закриваєте цю заборгованість тим, що здаєте матеріали на склад. У вас єдиний процес розірваний, якщо це різні системи. Тобто це погана практика. От підсистемні ТПР – це трошки краще. От підсистема – це, наприклад, управлінський бухгалтерський облік. Уже краще. А вже повністю об'єктні типові рішення, це такі великі інтегровані системи, як SAP, які містять абсолютно все, там чого тільки нема, далеко виходить за межі бухгалтерського обліку. От такі системи, вони досить дорогі. В прикладі кафедри був такий АСУ для кабельного заводу, його впроваджували теж. От приклад типового рішення. Все-таки ілюзій не має бути. Два цукрових заводи відрізняються один від одного більше, ніж цукровий завод від комбінату хлібопродуктів, наприклад. От я такий висновок зробив. Тут має бути інше рішення, більш технічно досконале, да? Більш технічно досконале. Воно полягає в наступному. Це називається модельно-орієнтоване проєктування. І я вам відразу скажу, в чому воно полягає. От у вас є база даних, там є оперативні дані, і крім того, бізнес-правила, які визначають, як саме працює підприємство. Оці бізнес-правила ви можете експортувати і імпортувати. Ви можете їх виділити з бази даних і поставити якісь потрібні вам бізнес-правила тут. Значить, у вас існує бібліотека моделей.
можуть бути моделі класів інформаційних систем, якісь галузеві моделі і моделі окремих підприємств. Ви можете взяти модель підприємства і її імпортувати, і по ній працювати. Ну так працює 1С, правильно? У вас є файл конфігурації, і ви можете його замінити, тим самим змінивши модель підприємства, бізнес-правила змінивши. Да? А оперативні дані мають сталу структуру. Вони при цьому ніяк не постраждають. От. От така структура 1С, чітко двохшарова, і тому 1С має такий успіх, що в неї досконала технічна структура. Ну, скажімо так, в нашій системі регістри також була така структура. Вона називалась, оця частина називалась облікова модель. Ми її могли експортувати, імпортувати. І у нас була бібліотека таких моделей, правильно. От. І ми так, власне, і робили. Налаштування облікової моделі робив консультант, так званий технолог. Це були наші співробітники, і їх було більше, ніж програмістів. Вони їздили по об'єктах і налаштовували облікову модель. Ну, що саме входить в облікову модель? Отут це перелічено. Класи регістрів, виміри і типи первинних документів. Ну, знайомі речі для вас, да? Це ж все знайоме. От. Типи первинних документів головне, це предмет четвертої лабораторки. Оце основний зміст технічного проєкту був. От така структура, тобто це називається модельно орієнтована структура. От вона є виходом із того тупіка, із того важкого вибору між типовим і спеціальним рішенням. Оце от є, як би сказати, технічна відповідь на оце питання важкого вибору між тим і тим. От так має бути побудована система, як ми бачимо сьогодні. Ну, є ще така постмодерна ERP, хто доживе до магістрів, ми поговоримо ще на цю тему, що таке постмодерна ERP. Зараз ми, якби, треба було би вже тут вам сказати, ну, все-таки, ще ми сюди не доповзли. Це вже для магістрів залишається. Ну, і от тут у нас типова послідовність впровадження такої модельно-орієнтованої системи, ну, на прикладі системи регістрів. Отак от в такій послідовності все треба було робити. Спочатку ми розбираємося з глобальними параметрами, оргструктура, потім уже такі речі, як виміри, класи аналітики, зокрема. Ну, це виміри, так ми називали виміри. Матеріальні цінності, основні засоби, види діяльності. От, ну, все, що там, ці центри відповідальності, працівники, контрагенти. От всі ці виміри, ми їх визначали, їх перелік і заповнювали. Вони вже мали існувати. От, потім види залишків, так звані регістри і класи регістрів. План рахунків, кількісні залишки матеріальних цінностей, гроші в валюті і інші види. Тут багато. Якщо, наприклад, це давальницька сировина і давальницька продукція, то тоді ми знаємо, що треба регістр розрахунків кількості продукції. Ну, от приклад регістру. Якщо це автобусний парк, то ми знаємо, що треба вести історію ремонтів. І тоді це теж заводиться регістр. І ми знаємо, що треба вести залишки палива в баках машин. Також можна це вести на додатковому регістрі. Значить, от це проєктується також. Потім основне, типи первинних документів. Оце от, якби, головне, да? Типи первинних документів. Їх багато. Порядка сотні тільки на матеріальний облік. Оце типовий проєкт. І вони всі реально потрібні. Правда, одні потрібні, інші вже менше потрібні, замість них приходять інші. Залишається порядка сотні і в фінансовому обліку, і в обліку матеріальних цінностей. По сотня документів, уявіть собі. Ну і інші там теж багато містять задачі.
Ну, от потім у нас визначення інтерфейсів, імпорт успакованої інформації, це ми імпортуємо залишки, і от інтерфейс клієнт банку, теж вам знайомий цей клієнт банк, да, інтерфейс до банку. Значить, оці інтерфейси проєктуються, реалізуються, і ми можемо взаємодіяти, імпортувати успадковану інформацію і взаємодіяти з банком. Окей. Запуск системи. Тут оце остаточний імпорт всіх залишків всієї аналітики, вже реалізовані всі типи документів, і тоді навчання користувачів і запуск в роботу. Негайно, як тільки ми імпортували залишки, ми негайно запускаємо систему в роботу. І вже спокійніше, вже люди працюють. Але тоді підвалює ще робота. Ну, звітність, яка потрібна, вона йде не в першу чергу, але у другу чергу вона обов'язково йде. Можливо, потрібна специфічна звітність. Тоді сідає програміст і реалізує цю звітність. Це досить багато програмістської роботи. От тут ми ніяк не уникнемо. Ми хочемо уникнути програмування, і ми його уникли в цих пунктах, да? В попередніх пунктах ми його уникли. А тут програмування нас доганяє. Доводиться сідати програмісту і дійсно програмувати звіти, якщо вони специфічні. Ну, специфічні звіти є дуже часто. От потім авторизація доступу, права користувачів, все це налаштовується, і система архівування, щоб у нас по меншій мірі пару разів на тиждень робився бекап, і десь він зберігався, щоб база даних копіювалася. Це така заключна операція. Після цього ми кажемо спокійно, далі ми супроводжуємо систему. Нові потреби виникають, ми їх реалізуємо, будуємо нові складні типи документів, складні процеси, але це все робиться вже без поспіху в режимі супроводження. От такий от процес. 10-15 користувачів – це середнє підприємство. Ну, користувачі – це ж бухгалтери, обліковці, да? Ну, це від півроку до року все мало впровадження. От, так що це реальні всі речі. Ну, можливо, я вже трошки відстав в цій сфері. Ну, зараз я намагаюся зрозуміти, що відбувається. Ну, такої цілісної картини не склалося. Якось люди уникають великих обсягів роботи. От я би так сказав. Впровадження – це великий обсяг роботи, а народ шукає шляхи, як би обійти впровадження. Я не знаю, як це можна обійти. Ну от, мушу сказати, що так, оце робота вся по впровадженню, оце саме впровадження. І хто його ігнорує, той ніколи не отримає працюючу систему. От на сьогодні я від себе можу отак сказати. Ну от так от на сьогодні. Да? От така от у нас вийшла лекція. Ну що, ви ще є? Ще пару студентів залишились, так? Да? Ну, добре, тоді у нас ще 16 годин група 01. Так що ви, you are welcome, як кажуть, я вас буду чекати у цій же самій конференції. Окей, так? Да? Ну, все.